вот, как он рассказывает, заговаривала зубы ему для того, чтобы приехали оперативники с Святошинского ГРУ. Значить, приїжджають оперативники Святошинського ГРУ, якийсь чоловік в штатському дає команду, вони відкривають двері, де вони затримали Андрія, відкривають двері і випускають з управління УДАІ на Богдана Хмельницького, яке розташоване 54, де Курінний. Є така інформація, ну, Андрію так сказали, не гласно, так, що це безпосередньо за керівництва Куріннова. Це начальник УДАІ міста Києва. Він начебто перебуває в родинних відносинах з президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. Начебто перебуває. Це його безпосередня вказівка. Оскільки Андрій перед тим вів зйомку в Печерському відділі ДАІ, це було, здається, вчора, і там начальник цього ВДАІ, даючи коментарі з приводу Солов'я-Розбойника, так, славнозвісного, сказав, що це народний герой. І Андрій хотів з'ясувати, що чи вважає так начальник УДАІ міста Києва. До речі, сьогодні у нього приймальні години, з 9 години до 12. Він прийшов до приймальні офіційно, хоча вчора ще хотів записатися, сьогодні прийшов офіційно на прийом. Але останній, побачивши його, оскільки там автомобіль, у нього, якщо побачите, Nissan Tiana, там паркується зазвичай на, ну, де люди ходять. Так? Паркується там, він, побачивши його, втік, так би мовити, і дали команду відповідно зачинити двері, заблокувати його і затримати. От вийшла прес-секретар, яка дуже нервувала, це Андрій каже, що дуже нервувала, дуже переживала. От, і з кимось спілкувалась, підходила, я наскільки знаю, Андрій мені каже, що до нашого активіста питала, ви звідки, що ви даєте зйомку, ви звідки? Думала, що це оперативний працівник, а це був фактично наш активіст, який записував, вів зйомку зі сторони. От, і вона запитувала, що він, так би мовити, що він тут робить, цей активіст, оскільки той знімав всю подію. От, так, і після того, як я знову повторююсь, з'явився цей в штатському особа, яка показала команду, дала команду відкрити двері, і тут же його затримали оперативні працівники Святошинського РОГу. Я вам скажу, що затримали його 8 осіб. Тобто на затриманні реально було 8 осіб. Ну, ви знаєте, Андрія Дзідзю, так? Ну, 8 осіб – це смішно. Значить, прибувши сюди, мені всіляко перешкоджали, щоб я поспілкувався. У меня сначала вопрос. Как ты узнал о задержании? Андрій телефонував мені, він мені зателефонував, що його заблоковано. Где он был в этот момент? Він був на той час в управлінні УДАІ міста Києва, в приміщенні управління УДАІ міста Києва по вулиці Богдана Хмельницького, 54. Він там знаходився в приміщенні, був заблокований і каже, мене затримують, я все, я не можу вийти. Я кажу, дзвони по телефону 102, викликай, хай розбираються, чому тебе затримують. Ну, і він каже, що напевно когось чекають. І зразу по тротуару заїхала машина, прямо до східців, заїхала машина, той показав, зайшов цей штатський, Андрій каже, показав, махнув рукою і все. І, тобто, поки йому заговарювала зуби, знову повторююсь, прес-секретар, потім відчинились двері і вже його затримали. Тобто силою затягнули в автомобіль, так? Ні, почали йому, не силою, почали йому зачитувати, але заблоковували. Тобто вони мали намір, в разі його відмови, фактично його силою тягнути. Я скажу більше вам, на даний час у нас була слідча дія тут, в кабінеті слідчої Коваль. Я можу вам надати первинні документи. Ви знаєте, ось сьогодні нам протокол про затримання особи підозрюваної в вчиненні злочину. На наше зауваження, що фактично особу було затримано в УДАІ, в приміщенні УДАІ міста Києва, це по Богдана Хмельницького 54. Ні, не написали, нам прийшлось тут зазначати безпосередньо, писати, ось ми на зворотних сторінках ми писали свою скаргу, описали всі ці події, не дали нам можливості не підготуватися, не дали нам можливості. Права роз'ясняли, як роз'ясняли? Слідчий навіть не міг нормально роз'яснити нам права. Слідчий, який проводив слідчу дію, це був слідчий Манжосов, не Коваль, а Манжосов. Навіть не міг нормально роз'яснити права, тому прокурор намагався нам їх роз'яснити. Оскільки був прокурор по нагляду за даним кримінальним провадженням, він був присутній. Тобто вони були фактично готові, що зараз вони будуть Андрія затримати. Тобто зараз змінили слідувателя? Ні, вони провели цю слідчу дію, начебто з цим слідчим, а в подальшому буде начебто вже проводити Коваль. Але ж цікаво... сообщали по поводу того, що він був присутній. Совершенно недавно? Звісно, він був присутній. І цей же прокурор
безпосередньо у нас був на цій же слідчій дії. Цей же прокурор, Нагаєнко. Как отреагировал прокурор на Жодним это чином, действие? жодним чином. Вів Сообщення. себе дуже нахабно, цинічно, розповідав мені, пишіть скарги. Це які у нас? Каже, де його затримували? Шевченко, це Богдана Хмельницького, 54, це де? Шевченківський район? Так. Ну, пишіть скаргу до прокуратури Шевченківського району. Тобто, і на наше наполягання, що фактично особу було затримано о 9, о 10:30, Ага. А вот написали, что написали, що о 13 годині. годині 10 хвилин. І- Бачите, і да, тут, да? фактично, почали його, ну от, Ну, близько Да, 9 да. години 40 хвилин. ну це працівники УДАІ його Да. затримали. Мгм. І в подальшому вже о 10-й, о Приблизно 10:30. 10:30. Да. Мгм. Розуміло? Тобто, фактично, його працівники УДАІ затримали о 9 годині 40 хвилин. Обмежили його Мгм. в праві пересування і не давали можливості йому, так би мовити, піти спокійно. Ось про що йде мова. Але цікавим виявляється факт, що слідчий не міг роз'яснити нам права, оскільки ми почали задавати питання, роз'ясніть те, дайте нам врешті-решт підозру. Якщо є підозра, якщо ви нас затримуєте як підозрюваного в вчиненні злочину, то надайте нам підозру. Є ця підозра? Вони кажуть, є. Якщо вона є, то дайте нам цей процесуальний документ. Тим більше, що цей документ процесуальний повинен бути також і у нас. Але обіцяли, що дамо, і розказували, що дамо, зараз оце закінчимо і дамо вам цей процесуальний документ. На даний час нам цей процесуальний документ не надали. Більш того, Андрія за руки виштовхали, витягнули з кабінету і оце сюди повели. Когда? Тільки тою стороною. тою Тою стороною стороною, да. повели. Я записав це. Більш того, як виявилося в подальшому, що права нам роз'яснював не, зверніть увагу, не Манджосов, Боровик. ні, Тарасов. да, ні, Це Боровик прокурор. Боровик це експерт. Боровик це експерт, який Нагаєнко. вів зйомку. Знаєте хто? Подивіться, Коваль. Тобто Коваль. навіть люди Ага. не могли перепечатати пам'ятку. Тобто ось пам'ятка, Ага. а права нам сьогодні А по тут слідчій Коваль, ділі да. роз'ясняла Коваль. Которая сегодня не была присутствовать. Взагалі під час слідчої дії. Ну це якісь новели. Ви розумієте? Більш того, люди, я їх, не знаю, як можна, чи можна їх назвати людьми взагалі, запросили адвоката, начебто для надання правової допомоги. Запросили адвоката. Напевно, слідкували і за мною, слідкували за Андрієм, негласно знімали інформацію, оскільки я сьогодні був в відрядженні в місті Умані. Якщо ви знаєте, Да, то да, в Умані ми- відбулися похорони Якунєвича, по хлопцям порушили кримінальні справи по активістам. Да? Я повинен був їх захищати сьогодні, займатися цим питанням. Я виїхав до міста Умані, мені дзвонить Андрій, я вже був в Умані, заїжджав в Умань, мені дзвонить Андрій, каже, повертайся, така ситуація. І я змушений був летіти на Київ, їхати на Київ терміново до цього. Тобто вони відразу знали, що мене не буде, тому вони дали заявку, щоб надали безоплатного адвоката. Тобто все це було сплановано, щоб ви зрозуміли. А следующий вопрос. Насколько мне стало известно, что у тебя были трудности с пропуском сюда. Да, конечно. Расскажи, Да. как происходило и сколько времени вообще прошло для того, чтобы тебя допустили к Андрею. Взагалі мене не допускали, взагалі сюди не допускали, не Во пускали. сколько ты прибыл сюда в РОВД приблизительно? Приблизно ми розпочали, він пише об 11-й, о 13 годині 10 хвилин, я вам скажу приблизно, це приблизно десь годину я намагався, і вони мене не пускали. Да. А что они говорили? Взагалі нічого, ніяких жодних пояснень, більш того, ніяких пояснень не давали. Більш того, після того, коли деякі активісти, пройшли, відповідно, я скажу дякую вам, хлопці, що ви зайшли, бо без вас би було дуже погано і взагалі неможливо було відновити законність. Після того, коли зайшли активісти, почали знімати відповідно на етажах, то вони злякалися і почали блокувати поверхи. І я тут теж почав, в присутності активістів, почав вимагати, щоб відновили право, надали можливість поспілкуватися з моїм підзахисним, всі ходили, казали, хто ви такі, хоча всі вони знають, бо вони відео всі бачили. Відповідно, вони мене дуже добре знають, що я відповідно Андрія захищаю.
От, і вони не давали можливості, ходили, оцей Руслан, який тут, не пам'ятаю його прізвище, Ну, черговий. не Так, він мене дуже добре знає, я тут неодноразово бував в цьому райвідділі. Він каже, я не знаю, хто ви такий. От, і після того, коли я вже піднявся наверх, так, підійшов до кабінету, там почалася знову, на мене почали лаятися, виштовхувати мене з кабінету. Я кажу, слухайте, я не вийду з цього кабінету до тих пір, поки ви мені не скажете, де мій підзахисний, поки ви мені не покажете його. Значить, мені сказали, що зараз все владнають, вийшов оцей громадянин Сліпчук, це заступник начальника Олег Степанович, він підійшов ззаду. От, я стояв, ну, так, і почав зі мною розмовляти. Я кажу, люди, які себе поважають, по-перше, вони повинні представити, сказати, що я такий-то, будь ласка, давайте з вами, що трапилося. Да. Значить, ця людина не бажала представлятися. Я говорю, ви в штатському, я не можу зрозуміти, чи ви працівник міліції, чи ви працівник прокуратури. Більш того, він почав надавати вказівки працівнику прокуратури, який здійснює нагляд за цим кримінальним провадженням. Він фактично розпоряджався всіми слідчими діями. Він вказував, кому що робити. Він був фактично хазяїном ситуації. Він керував цим питанням. От, після деякої розмови він вів себе дуже зневажливо, так, зверхньо. Я до нього кажу, послухайте, по-перше, я хотів би дізнатися, хто ви такі. У нас відбулася певна чоловіча розмова, після чого він, так би мовити, сказав, давайте тоді пройдемо до мого кабінету і будемо з вами розмовляти. Як я зрозумів, їм повинен був, напевно, певний час, аби, так би мовити, вирішити свої якісь питання. Бо від початку вони намагалися провести слідчу дію, а саме обшук Андрія Івановича, обшук його проводився, напевно, зі слідчою жінкою. Коли вони зрозуміли, що я, напевно, буду цьому перешкоджати, оскільки вона є жінкою, а він є чоловіком, а повинні бути однієї статі, вони бистренько мене вивели з кабінету і, так би мовити, ми прийшли до начальника слідства, до Сліпчука. Значить, і коли я вже зайшов повторно вже зі Сліпчуком, він зізвонився, ми повторно зайшли до кабінету, то вже замінили слідчого на оцього Манжосова. Тобто вже сидів в кабінеті Манжосов. Готувався до проведення слідчої дії. Андрія, зараз вони тримають його. Вкратце расскажи, что происходило все это время, потому что это прошло где-то часа 4, да? Мы тут все стоим и ждем. Вкратце, что было за это время? Значить, за цей час ви побачите це на відео, ми все це записали на відео. Значить, що відбувалося? Заходив цей Сліпчук, давав команди, потім заходив його заступник, який безпосередньо туди-сюди давав вказівку. Прокурор, я вам скажу, чесно кажучи, мені було незрозуміло, що він там робив, бо фактично він свої функції прокурорські нагляду не здійснював. Відповідно, він фактично працював разом з працівниками міліції. Я думаю, що після сьогоднішньої слідчої дії йому можна звільнятися з прокуратури і подавати свої документи в кадри в ГУ МВС України в місті Києві. Бо так працювати разом з працівниками міліції, таке екстра класа. Ми будемо допомагати йому, щоб він уволився швидше. Як кажуть, що такі... А як фамілія прокурора? Прокурор Нагаєнко. Нагаєнко, він такий же герой нашого попереднього зустрічі. Значить, на наше наполягання роз'яснити, слідчий не міг навіть роз'яснити зрозумілою для нас мовою правовою, в чому саме нас підозрюють, чи в зв'язку з чим ми тут знаходимося. Тобто слідчий не міг це нам пояснити. Коли ми побачили, що складається протокол затримання особи підозрюваної у вчиненні злочину, ми запитали, чи є підозра. Нам повідомили, так, є. Я відразу почав вимагати, надайте нам цей документ. Ми готові зараз у вас його прийняти і розписатися. Нам сказали, що на даний час нам не будуть його надавати. Ви його не можете. Напевно, вони його перемалюють. Не підготувалися. Цікаво. Але так нам його вони і не надали. Тобто казали, що надамо. Коли ми почали, ось бачите, я покажу, як вони сфальсифікували матеріал. Дуже просто.
Дивіться, от вулиця записана, так? Угу. Воєводіна, бачите, написали, що він проживає, зареєстрований в селі Прутівка Снятинського району Івано-Франківської області по вулиці А. Воєводіна, 140. В дійсності Андрій зареєстрований за адресою така ж сама, так, Снятинський район, селі Прутівка Івано-Франківської області, але по вулиці Воєвідка, 140. Ага. Тобто вони навмисно перекручували факти, направляли туди повістки, начебто ці повістки Там улицы поверталися. такой вообще, наверное, нет. Да, поверталися, так. І відповідно це було для них підставою для звернення в подальшому до суду, для його, по-перше, розшуку та затримання. Що вони відповідно і зробили? Також вони зазначили, що вони неодноразово йому телефонували та оперативними заходами намагалися встановити його місцезнаходження. А предусмотрено КПК вызывать по телефону? Ну, якщо він є підозрюваний, якщо на законних підставах, то так. А чи передбачено кримінально-процесуальним комплексом відстежування? Я так зрозумів, оперативні заходи – це ніщо інше, як відстежування. Ну, треба зрозуміти, чи є там відповідний матеріал, чи він відповідно зареєстрований, чи погоджений з прокурором. Тобто вам це невідомо? Нам про це невідомо, нам про це ніхто не повідомляв. Следователям были какие-то выдвинутые, ну, помимо обвинений, постановления об аресте? То есть какая сейчас ситуация, Лише оцей протокол. где сейчас Андрей и... Андрій на даний час перебуває, є затриманим. Затриманий він тут знаходиться в Святошинському Рогу, в черговій частині, де відповідно тримають затриманих осіб. Ну, грубо говоря, в клітці. В обізяннику. В обіз'яннику, в клітці. Тримають його в клітці. Значить, я хочу вашу звернути увагу, що Андрій Іванович Дзиндзя є публічною особою. Сюжети, які він ставить як журналіст, так, виставляє на загальний огляд, на огляд громадськості, вони є загальнодоступними. Більш того, є загальнодоступними його електронна адреса. Він постійно, відповідно, перевіряє цю електронну адресу, і якщо б слідчі, в даному випадку слідча Коваль, захотіла б його викликати в такий спосіб, хоча вона зазначає, що вона вжила усіх заходів для того, аби його викликати. Так якби б вона вжила дійсно всіх заходів, то вона б електронною поштою навіть направила йому повістку, і він би її отримав, і знав би, що його викликають. По Більш крайней того, мере, я хочу добавить, что Зателефонувала б она йому. могла бы позвонить мне, как главному редактору дорожного контроля, Да. и спросить про него. Відповідно, вона б могла б направити повістку електронними засобами зв'язку або зателефонувати йому по телефону. Він постійно піднімає свій телефон. Хлопці, кому він не допоміг? Він всім допомагає завжди. Телефон Про сюда що йде делать, мова? да. Скажіть, завжди він бере трубку. Завжди. Де б він не був, що б він не робив. Ось. І зараз я думаю, що це просто розправа. З ним, з цим журналістом, розправляються, намагаються залякати и подавить его волю к сопротивлению, волю к свободе, стремление его. Я думаю, что это все должно быть пресечено громадскостью, пресечено народом. И в данном случае, друзья мои, мы не должны никого бояться. Мы должны дальше продолжать свою работу. И Тобто ви впевнені в тому, що мова не може йти про банальну непрофесійність працівників органів внутрішніх справ. Це банальна, реальна розправа над людиною. це банальна, реальна розправа над людиною, над журналістом, над активним журналістом, да, над громадським. Я навіть назвав би його і громадським діячем, оскільки багато є хто проти нього, а я вважаю, що він дуже гарну роботу робить. Хлопці, він дуже гарну роботу робить. Він дійсно громадський діяч. З якою метою його затримали? Не пояснюють. Протягом якого часу його мають право утримувати згідно чинного законодавства? Ну, вже вони затримали його на законних підставах на даний час. До якого моменту його задержали? Зрозумійте, вони не визнають факт його фактичного затримання о 9 годині 40 хвилин в управлінні УДАІ в місті Києві по вулиці Богдана Хмельницького, 54. Якщо ми цей факт доведемо, оскільки він робив виклик по спецлінії 102,
і викликав туди наряд міліції, що його незаконно утримують, то ми цей факт будемо доводити. І особи, які винні в незаконному складанні цього документа, до речі, я зазначив, що фактично його було затримано о 9 годині і 40 хвилин. Особи, які склали оцей незаконний документ, будуть нести кримінальну відповідальність. Я хочу вам наголосити, тут є деякі обставини, які зазначені. У нас ці начебто охоронці, вони знову змінили статус. Тобто у нас є охоронці, зверніть увагу, тут є у нас охоронці, яким начебто Кушнір. Кушнир. Так, він громадянин вже. Спочатку Да, я да, бачив, да. що він охоронець, потім я бачив документ процесуальний, коли вони складали, він адміністратор. Не надо знімати, На це даний матеріали час він діла. просто громадянин. Чому це робиться? Тому що вони, напевно, не можуть зробити відповідні документи, так, яким чином же він у них працює. Оскільки кожна посада, зрозумійте, кожна посада, якщо ця особа працює офіційно, вона повинна відповідним чином бути проведена в органах статистики та в органах податкової. Ось про що йде мова. Фактично він там Фактично. офіційно не працює. Да, плюс додатково нам стало відомо, що All in Plus уклала додаткову угоду, оскільки зрозуміли, що та угода попередня вона була просрочена на момент, коли була подія. Так, на зодчих 1. Вона просрочена, тому вони зробили заднім числом додаткову угоду, але цю додаткову угоду відповідним чином жодним ніде не зареєстрували. Намагалися, ну це моя особиста інформація, намагалися зареєструвати в управлінні земельних ресурсів, але отримали відмову. Оскільки у реальної організації, здається, не пам'ятаю, панове, дуже багато інформації, відкрите акціонерне товариство, там є реально власником цієї земельної ділянки, але навіть не власником, а постійним користувачем, то відповідно не були оформлені належним чином документи. Ось про що йде мова. Тобто вся ця справа це є фальсифікація. Вся ця справа це є просто розправи з журналістами. Така розправа, як зараз почалася в Україні, з усіма, з опозиціонерами, журналістами, які неугодні владі. Ось що відбувається. В даному випадку все це зроблено з подачі міліції. Я думаю, що напевно хтось безпосередньо цим питанням займається і його керує. Як він почувається? Ну, він трошки пригнічений, скажу чесно. Він трошки пригнічений, бо він намагається, так би мовити, роз'яснити, сказати, розповідає, були поняті, яких, ну, зрозуміло, ви знаєте, значить, яких начебто запросили. От, і він намагався до них звертатися, розказував про цю корупційну схему, розказував, яким чином обдирають автовласників. І, ну, чесно кажучи, хлопці були на його стороні, це було і так зрозуміло. Але ж, самі розумієте. Скажите, DVD-диск вам предоставили для ознакомления, который в предыдущем постановлении упоминался? Нам нічого не дали на ознайомлення, нам навіть не дали підозру. Зрозумійте. Нам не дали жодного документа. Який статус Андрія Івановича зараз? Він затриманий в якості підозрюваного. Але підозри нам самої не вручали. І на нашу вимогу теж... Тобто, по суті, невідомо, за яким злочином його хочуть обвинуватити. Коротенько вони в цьому протоколі зазначили. Але роз'яснити нормально і дати можливість нам задати запитання вони не можуть. Тим більш вони це роблять навмисно. 96-я. Так, вони просто, ну, коротенько. Вони роблять це навмисно, аби ми не могли задати запитання і попросити відповідні документи на відповідні докази, на підставі яких винесено цю підозру. Тобто це робиться навмисно. Напевно, у них щось не готове або просто, ну, нема клепки в голові. Ну, я думаю, что сейчас надо узнать, что с ним, поместили его Зараз, камеру зараз, предварительного содержания зараз- или нет. И, наверное, проведать, посмотреть, какие там условия в камере. То есть я это, записав. думаю, важно. Я записав, в якій камері його тримають. Він, Да? да, вона відкрита, ця камера, вона є на відео. Покушавши куди там в холодильнику. Я просили водички навіть, просить водички просив. В туалет виводили його, а водички просили попити. Ну, водички не дали. Воды не дали. Води не дали. Ну, по этому поводу мы уже сообщили соответствующие органы, поэтому будут приняты тоже меры по наблюдению. Да. Води не дали. Ну зараз сказали чекати, зараз будуть, начебто буде слідчі дії. Будет продолжение? Ну, напевно так. А які Понятно. слідчі дії вам відомо? Сказали, що начебто нам зараз вручать
підозру і нас допитають. Ну, не нас, а Андрія Івановича допитають. Ще раз, повторно. Ну, не повторно, нас не допитували, нам вручали оце протокол про затримання особи. Допитувати нас не допитували, нам не давали можливості. Ми просили дати нам процесуальний документ, на підставі якого ми тут знаходимося. І в якому статусі ми перебуваємо. Нам його не дають. Тобто, ну неможливо. Ну, ви знаєте, хлопці, я вам скажу чесно, залишалося лише почати з ними там гратися, да, битися. Бо взагалі нічого добитися не можна було. От, ну просто броня. Так, неможливо нічого добитися. Пока вы там в кабинете складывал сидели, там протокол. уже подтянули человек где-то 50-60, так что там стояли они зверями на всякий случай. Андрій казав, Непонятно, каже, він кого охороняли. виводили його коли, да? Він казав, що цей, що Тут такая толпа да, каже, проходила, багато что людей. ППСники внутренние. Блокували двері, не пускали мене туди на поверх. Так я до сих пор не могу туда зайти, как руководитель здания, так как он мой подчиненный. Меня до сих пор тоже не пускают с часа дня, полторого. Така ситуація. Все. Так.